который был представлен в декабре месяце 2015 года, за который вы 15 июня голосовали. Я голосовал за це рішення, тому що там було на інтересацію мінімум 248 тисяч. Зараз тут мінімум 48 тисяч. Для чого ці 48 тисяч? Для того, щоб, як Юрій говорить, для атмосферів виділити землю на якомусь там ізозері. Шахтки називається, так? Хай попробують зроблять, виділять ці кошти, ці кошти виділять, виділимо там земельку для того, щоб потрібно це працює. Якщо потрібно під 248, значить вони далі самі робити війни. На сьогодні там зробили тільки 40 тисяч. У меня по этому поводу немножко другое мнение. Инвентаризация земли – это и есть как раз то необходимое, что нужно сделать больше. А никак не дозволить на сегодняшний день выкуп земли в центре города еще где-то. Это не первостепенная очередность. А вот самое главное – это инвентаризация земли. Для того, чтобы все жители города имели представление, где есть какая именно земельная делянка. И писали на нее не вы, например, как депутат понимал, где она есть, а еще и обычный житель города ответ. Так почему нам не внести сразу же в эту программку и инвентаризацию? Нема коштів дорого. Я хочу, чтобы о земельных делянках в городе знал каждый житель города, а не только вы. Потому что вам почему-то нужно с декабря месяца вдруг стала нужна программа про затверждение міської, вернее, рішення про затвердження міської програми про земельні ділянки. А где инвентаризация земли? Почему любой житель не может зайти и посмотреть, где есть вильно земельная делянка? Так кто там покажет, депутатам не дают показывать? Решение обычно не дают показывать. Что вы рассказываете? Когда надо, вы его решаете свои вопросы. Какие решают? Тихо. Давайте не будем. По сути, конструктивно. Давайте не будем рассказывать про то, что у вас нет доступа к земельным делянкам. А який у мене доступ до земельних ділянок? Машина у вас є, проїхались, посмотрели. Як пішли, подивилися. Запитання прозвучало. Відповідь надо? У вас ще питання. Все ж таки, люди дійсно учасники прийняті на сьогодні. А тут це дійсно були на автодоломі, там вже намагалися помогти мені особою. Ну, тут є прохантак на ту землю, то там є по-другому не раз. Є власник на сьогоднішній. Я теж віддали йому спочатку до мінералізації, а потім ділимо. Тому що ділити на чому. Якщо Васильович знає, що тут ділити, покажіть, хто це розкажіть, що ви тут ділите. Це я з вами зділи, так? Я вже. Як можна ділити без інвентаризації? Так інвентаризація стоїть 3-4 мільйона на всю. Я не знаю. Ви будете ждати кошти? Давайте ми зробимо рекреацію, так? Ми ж немає. Давайте політику. Це рекреаційна зона. Спочатку це зробимо, потім буде кошти. Спочатку я йду по дерибанці. Так хто по дерибанці? А то що там? Нинішня діяльність всього
відповідно до відповіді вже на лікарню по інвентаризації. Прозвучало питання, мені палити, де їх знання, де їх проєкту. Будь ласка, скажіть, поясніть, для чого потрібна ця програма, будь ласка. Можна додати? Я не Давайте говоримо по пунктам, де є кошти, щоб кожен було понятно, що, куди, де і за чим. Пункт перший – 17,5 тисяч гривень. На що це виділяється? Це примірна цифра, вона нікуди не виділяється, не платиться просто так. Ця цифра для чого? Є у нас в фактиці об'єкти для приватизації, наприклад. Там є здання чи розрушене здання, не важно що. Його хочуть продати. Для того, щоб продати його, треба, яка буде з ним місці земельна ділянка. Чи тільки під фундаментом, чи ще тут 10 соток, хтось в оренду може бути. Да? Сразу міська рада розробляє проєкт чи землі відведення, які там, і 10 чи скільки соток людина вже приймає. Вона покупає розрушений сарай, і з ним буде 10 соток. І вона покупає сарай, і там тут тільки фундамент його. Все. Для розробки кожного проєкту треба десь приблизно 3,5 тисячі гривень на один проєкт. Приблизно 5 проєктів на місто, ми так порахували, повинно платити. Не хватить там бути документ. Я думаю, що 5 не буде їх за рік. Це приблизна цифра. Її ніхто не буде платити, поки не буде об'єкта приватизації. Все. Кошти не виділяються. Далі, 48 тисяч. Вибачте, але більш абсурдно понятно. По-перше, ми з вами тільки що розглядали про програму приватизації. Ми її затвердили в складі двох об'єктів. І там земельні ділянки обладати не потрібно. До чого приватизація взагалі? Так, а навіщо ми тоді опишемо програму? Вдруг будуть якісь зміни. Тут пояснення абсолютно інше. Абсолютно інше. Я не буду його виробити, я не буду його повторювати. Готовність тут є, але абсолютно не треба сказати. Зовсім не треба. Продовжуємо. Далі 40 тисяч місяць гривень, це інтересація, яку ми вже розмовляли тільки що по цьому питанню, так? Далі 22 тисячі і 6. Це так само для продажу земельних ділянок. Якщо йде людина, орендує земельну ділянку і хоче її викупити, він подає документи. Це спочатку він вносить залог, деякі проценти згідно документації, потім вони звертаються ці кошти в бюджет. Ну і кошти за нагороду, там, опять же, є формула спеціальна, яку ніяк не можна відвідати, там більше заплатити комусь, ми продали якусь там нерухомість чи земельну ділянку, чи взяли в оренду цю земельну ділянку і місто отримує кошти, наприклад, 100 тисяч, да, то винагорода для фірми определена згідно закону, там якісь 1 чи 3%, теж там згідно законодавства, там теж більше не так. Якщо продавати землю, якщо продавати її в оренду, буде вигідніше для міста, якщо хочеться. Є спільна земельна ділянка, так? Людина пише на неї заяву. І проходить аукціон ілі в оренду, ілі на продаж. В оренду він каже, що я буду платити оренду 100 гривень за квадратний метр. Все. Він виграв, він бере цю земельну ділянку і платить. Там не тільки продаж, там і оренда, а хто не оренди буде. Проведіть його реєстрацію, заяви стосуються виключно викупу. Там нема ні слова про оренду, виключно викупу. Я зараз не буду називати прізвища. Скажу так, це земельні ділянки розташовані поблизу того магазина, який вчора відкрився на Кравині дачні. І одна земельна ділянка поблизу Грунзе також поблизу магазину. Тільки виключно, там оренду, оренду немає нічого. Це було, що ми зробили, що там не фіксують приватну власність.
була при подробці влади, повинна зробити відділя, які можуть просити родини, і ми ж пропонувати інвесторам, по цій території зробити, а не продавати його оформити надо. Його оформити надо. Зробити, ми не можемо відвести на аукціон, запропонувати, як вийти на сайт і на земну компанію, щось зробити, у нас нема, свободи, земельні діяльності, підтвердити. Ми тільки піймаємо приклад. Піймаємо оплати, потрібно спочатку зробити. І в інтересації. Що нема в порадку? А поле, програмі інтересації, це не є. Дякую.
таким помітним радою. Це написано позитивно. Закон.
Таким чином, є пропозиція
розділити голосування, як ми це робили вже не раз. Проголосувати проєкт рішення, а потім зразу проголосуємо за вихід чи не. Стосовно виключення із проєкту рішення Київської міської ради пункту 2.1 за рішенням постійних комісій Київської міської ради згідно з регламентом Київської міської ради. Заперечення будуть? Немає? Таким чином вважаємо пункт 2.1 виключення з проєкту рішення Київської міської ради про надання дозволу на розробку документації із землеустрою. При розгляді цього питання на погоджувальній раді вчора, до речі, на погоджувальній раді, шановні, потрібно ходити і висловлювати свою думку. Так от, ті особи, які були присутні на погоджувальній раді, проінформували, що депутат Тетяна Вікторівна має на руках якийсь документ, який засвідчує, що ця земельна ділянка перебуває у приватній власності. Так і так? Це вірно? Немає ніякої таємниці. Так, таємниці, значить, документу. Документ є таємниці. Документ є. І ця земельна ділянка перебуває у приватній власності. Так? Якщо не секрет, що це за документ? Я перепрошую, але в мене таке враження, що ми живемо на інших планетах. Але це не головне. Головне те, що в року, 14 квітня 15 року, побачиться заява, декілька заяв на цю земельну ділянку, що чекає вас 78, і не депутатський корпус, не війну зелених, відносить Бухтирської міської ради, не Українська рада, з якихось причин не можемо на цей час поставити неправильно. Я витратила свій час на тому тижні, на минулому тижні, і зайшла в державну структуру з депутатським запитом. Все-таки надати відповідь, чи я ж на цей час ця земельна ділянка за Бухтирською Чапаєвською лісом. Управління Держжовкадастру в Бухтирському районі надає Макарові Тетяні Вікторівні, депутат Бухтирської міської ради, Ігор Юрійович. На ваше звернення від 22.04.16 року повідомляємо, що згідно даних Державного земельного кадастру станом на 22.04.16 року на земельну ділянку за адресою міста Бухтирка вулиця Слобідська, Чапаєва, Стрільці, площа 01А, вказується кадастровий номер, зареєстровано право приватної власності. Я розумію так, що є людина X, яка має земельну ділянку по вулиці Чапаєва, Стрільці, і яка має державний акт і приватну власність. У мене питання до відділу земельних відносин, особливо лицем та їм рішенням, яким чином готувалися документи на цю земельну ділянку, на наші профілі? І ще, будь ласка, Ліна Вікторівна, дайте відповідь. Чи є реєстраційна права Київської міської ради в державному реєстрі теж на цю земельну ділянку? Це такі, будь ласка, прості, звичайні питання, які повинен був нам надавати і ознайомлювати нас в профільних комісіях,
земель відносин. Дана земельна ділянка, вона дійсно в державній власності за даними Державного земельного кадастру, але відповідно до договору дарування від 2010 році дана земельна ділянка подарована Охтирській міській раді. І право власності на комунальної власності немає такого зобов'язання, що воно повинно бути прореєстровано тут і зараз. Відповідно до цивільно-правової угоди, право власності на цю земельну ділянку не може прореєструвати ніхто інший, ніж Охтирська міська рада. І це робиться в період, коли дана земельна ділянка вже сформована і передається у власність або користування. Так само, як ми робимо при передачі земельних ділянок в оренду або приватну власність. Тому стверджувати те, що ми не могли надавати дозвіл на цю земельну ділянку, розробляти технічну документацію, це невірно. Тобто дозвіл на розробку документації, ви всі знаєте, це ще не передача у власність або користування будь-якої земельної ділянки, в тому числі і тієї зазначеної. Да, спокойно.
Слово просто, если можно. Я бачу вашу руку, але я запитаю цивільному сесію, я боюся за голосування. Ви можете боятися, що хочете, давайте закон соблюдати. Поставте на голосування. Давайте слово. Ставлю замовлення. Ставлю на голосування. Если своей бурной молодости помнишь, что это такое, да? То есть это мошенничество.
На сегодняшний день госпожа Лысенко на комиссии, когда ей задали вопросы, она оттуда сбежала. Какое имеет право должностное лицо нахождение на комиссии уходить с рабочего места? Это что же своеволие? Это такое, хочу дам, хочу не дам. Министерский голова заявляет, я вам не дам. Ну, слово «дам, не дам» – это не урочное время, но после работы вы можете эти слова. До 18 до 17 – это закон. Будьте любезны, там есть ваша служба в Лобовницке, и выполняйте два решения комиссии. Если вы считаете, что земля находится в вашем выкористовании, будьте добры, покажите сейчас для всех и развейте тучи. Покажите, что вы являетесь какой-то такой документ, который подтверждает, не воображает, а подтверждает ваши правовластности Минской Рады. Такого документа нет. Минской голова не предупреглашал. Мы заявили три раза просьбу о том, что просим вас собраться депутатов. Все-таки два вопроса решить. Первый вопрос – это устранить ошибку при голосовании самостоятельно по закону, что вы обязаны делать. А второй вопрос – мы должны понимать, что эта земля, если так, то она должна быть передана. При решении вопроса устранения ошибки, соответственно, вопрос о Дубко пропадает сразу, потому что депутаты вызначились еще 26.01. По сей день, если я бы мог бы сейчас попросить, то я бы хотел попросить, я скажу, Лысенко, чтобы она предоставила этот документ. Потому что на словах, извините, как офицер могу показать, это перекладина, это ноги, это подъем переворотом. Все поняли, как это делаете? То есть вот на сегодняшний день дайте мне документ, мне все равно, чья это земля. Но вы приняли решение, будьте добры, исполните это решение. Я не знаю, какой способ. Заявитель к вам обратился в срок. Обратился к вам в законом оговоренную ситуацию. Способ. То, что происходит здесь, заявителя волновать не должно. Мы не должны приходить сюда и рассказывать, это пицца или это не пицца, это краснеет, это дурьма с Карабасов, смотрели туда и смотрели, там белеется или там чернеется. Но я тут не вижу дурьмарова и этих карабасов, и Карабасов, Карабасов. И себя не хочу туда относить. Что это за детский сад происходит? И если такая команда у вас, Игорь Юрьевич, которая не в состоянии не принимать решения, не давать какие-то документы, то, что она обязана делать. И если я прихожу в этот центр административных услуг, дайте мне, пожалуйста, копию образца, по которому мы должны обращаться по вот этому земельному вопросу. Я вам не дам. Это что такое? Это что за детский сад? Документы, которые подтверждают дам и не дам, они вот они находятся здесь, я могу вам постепенно предоставить. Если кому-то интересно, снять и для камеры, и все остальное. Вот это вот обращение, вот это подпись сотрудника, пожалуйста, показываю. Смотрите в камеру, кому там будет интересно. Вопрос состоит в том, что ни один вопрос на протяжении этого всего времени, начиная январь после 26 числа, не решен миссию контроля. Везде сплошные препятствия. То не нравится, почему депутаты, я должен разбираться с этим регламентом, чтобы понять, почему кому-то не нравится, то ли написано вот это вот проект решения ручкой, то ли написано на печати. Может, чернила мне какие-то принести? Вы скажите, мы принесем. Для того, чтобы решить по закону вопрос, вы поставьте здесь какие-то перечень каких-то мероприятий, которые должен инвалид войны Чернобыль, Саеванец выполнить. Мало того, происходит попытка столкнуть лбами льготные категории. Спасибо отцам за позицию, которую не заняли по этому вопросу. Нет вопросов. Благодарю. Но ситуация все равно требует разрешения. Она не может. Уже на сегодняшний день, сегодня 28 число, 14 числа истек уже срок по поводу надания земельной делянки. Не через год мы начинаем думать, а надонять эти земельные делянки. Если вы, господин депутат, считаете, что то, что мы пытаемся в законный способ, вы называете это хамство, ну что ж, расценивайте это как хамство. Я считаю, это невозможное отношение Минской Рады, в особе ее головы и его аппарата, чтобы против всего аппарата один простой гражданин Минска ходил, выяснял и боролся за свои права. Это стыдный позор Минской Рады. Это я вам скажу так конкретно. Чтобы не занимать ничего в дальнейшее время и себя родить от этих негативных эмоций. Это просто бред. Так быть не должно. Мало того, что покрывается движение посадовых осей. Госпожа Сидельник имеет криминальное провадшение. Голова его закрывает. Имеет внутри. Да вы не стесняйтесь. Чего вы стесняетесь? Три суда имеется о том, что действие правовое. Да не надо меня глушить, уважаемые. Три решения суда о том, что действие Минской Рады.
грабли противоправные и неправомерные. Если говорим о том, что даже книгу Чернобыльскую, мы довели до того ситуации, что две теперь у нас организации. В 92-м году я регистрировал одну, а сегодня и две. Если в эту книгу берут персональные данные, а я так хочу, дать, а кому нужно мое состояние здоровья и почему без моего спроса публикуют эти персональные данные в этой книге, прикрываясь чем-то положительным? Чем? Если там пишется основная специальность, вдумайтесь, капитан, кому интересно, что это за основная специальность? Нужно там было кому-то читать. Если голова выступает с этим вступительным словом, вони долучилися до ліквідації. Я вже йому приводив пример, це ми з вами діли, тим-то, а хто-то проходив, то він до нас долучився. Давайте ж хоч писати хороші речі, нужні, але писати правильні, відповідно закону. Я хочу знати, подождіть, у мене один вопрос. Когда, по поводу, во-первых, я хочу, щоб ви депутати сьогодні закрили, у мене є така обіжаюча просьба. Давайте устраним эту ошибку. Вопрос не стоит на земле. Я хочу, чтобы вы это проголосовали. И ошибку, которая допущена при голосовании на сессии 26.01 всего года, давайте мы ее устраним. Тем более для этого есть решение правовой комиссии, для этого есть решение профильной комиссии земельной. Давайте закроем вопрос ошибки. Если же, как здесь заверяла госпожа Лысенко о том, что по невидимым нам документам это принадлежит все-таки местной раде, так давайте тогда определимся и дальше. Но документов опять не предоставляется. Это все пустой разговор. Поэтому у меня просьба, что если вам дальше депутаты, давайте мы закрываться на логике хотя бы по ошибке. И прошу вас проголосовать и закрыть, чтобы это вообще было дальше. А вообще, я вам так просто сказал. Благодарю вас за внимание. И вам спасибо. Таким чином, ще зауважені виступи будуть? Продолжение следует...